І знову всім доброго ранку. Не знаємо, як ви, а ми вже встигли скучити з Максимом. Ми хочемо побажати вам бадьорого, кайфового, легкого прокидання. Прокидайтеся, хто ще не прокинувся. І з вами у ранковій студії Максим Сербін. Ой, і неймовірно красива та розумна Ангеліна Таран. Друзі, ну вже ж ми годинку в ефірі, і ви вже маєте прокинутися, вже посміхатися, так. Маєте вже радіти життя, радіти життю повинні і насолоджуватися кожному дню. І от зараз ми з вами обговоримо одну важливу річ. От подорожувати ми усі любимо. Конечно. Ну це ж прекрасно. Конечно. Особливо ось цей день за декілька годин до потяга, до літака або просто до відпустки. І ти такий сидиш, ну вже давайте. Вже на валізах. Уже швидше, швидше. І є один момент. Так. От у нас немає дітей. І нам легше подорожувати. І я от не знаю, от подорож з дітьми. Ну, це 100% складніше, тому що, наприклад, у мене є молодший брат, і коли ми збиралися в подорож, то розумієш, якби потрібно обов'язково не забути його документи, бо ти думаєш весь час про свої, а у дитини ж теж якби там є це свідоцтво про народження. А потім обов'язково треба, знаєш, от ми з тобою вже на валізах сидимо за 3 години, а він стоїть на валізах за 2 дні. І розумієш, що ось вже я скоро зараз як поїду, вже прямо зараз, розумієш? І найцікавіше, що потім, коли вже плануєш подорож, їм дуже часто стає нудно в потязі. Ми подорожували саме потягом, і добре, що у нас були такі ігри якісь настольні, добре, що був телефон, але потім телефон розряджається, інтернет зникає, чим зайнятися, і потрібно вміти забавляти свого младшого брата, і якщо чесно, як згадую, як я влаштовувала шоу, у нас була купешка, я закривала-відкривала двері, і там відбувалися сценки, це просто жах, тому що з сусідніх купешок теж люди ходили виглядати. Дали, я вже думала, треба гроші збирати, знаєш, за ті шоу. Так. Ось, але які ще складнощі, я тобі точно не скажу, тому що цим більше займалася мама. А в принципі, про це нам детально розповість. У мене є теж, я тобі хотів також сказати одну історію, була така, ми подорожували потягом. Ми їхали на гастролі, і у нас через 2 купе була мама з дитиною. Ну, хлопчику було, напевно, років там 3 чи 4, і він до такої от степені просто кричав, виридував. І ми, коротше, з хлопцями вже вирішили, десь була 20-та година, такий, ну, хочеться трішки поспати, а він же ж невгамовний. І ми приходимо, кажу, я вибачаюся, ми до вас. Вона каже, хлопці, вибачте, каже, я не знаю, що робити. Кажу, ми зараз самі зробимо все. І ми почали з ним спілкуватися, почали щось розповідати йому. Все. 15 хвилин, малий вже на боковій, отак от спить. А мама в шоці каже, пацани, ви зробили мій вечір. Ну, ми потім познайомилися, і на ранок, коли ми вже під'їжджали до Львова, він прийшов і хотів нас будити. У нас моя було трішки привідкриті двері в купе, і він прийшов, і я так розумію, що от вже ну, час вставати, ще до будильника там було 15 хвилин, я так просто відкриваю око, а я дивлюсь, він стоїть і такий... І це було безмежно. А ви вже прокинулися, так? Один я прокинувся, хлопці ще спали, і ми з ним, ну, ти знаєш, от за такі ситуації якось і вертається віра в людей. Але знаєш, що мені найбільше сподобалося минулого року, коли їхала якраз в потязі, я їхала на Київ просто, в електричці, точніше, і всі, знаєш, там діти сидять в телефонах, хтось там, типу, щось з мамою там спілкується, але всі в основному в телефонах. І для мене було такою особливістю та рідкістю побачити, як мама сидить з дитиною, грає в ладушки, розмальовують розмальовки. Клас. І я просто не могла відірвати свої очі від того, тому що зараз це така рідкість, коли не затикають, типу, гаджетами там, ще чимось, так. Дітей, щоб вони типу, не кричали, не виридували, а саме проводять з ними цей час подорожі. Там, дівчина сміялася на весь вагон. Але це настільки було кайфово, тому що ти бачиш, чому вона сміється. Вона сміється від живої гри, від живого спілкування. І мені так хочеться, щоб ми завжди знаходили на цей час, щоб ми не забували ось цим, щоб дійсно було оцей момент отут. Ти знаєш, це історія, це доводить вкотре, що потрібно саме правильно виховувати свою дитину. Я колись дуже розчулився, ну, просто, щоб ти розуміла, я, не дивлячись на свою брутальність, я сентиментальний пацан. Ну, типу так. І один із моментів, які я дійсно можу розчулитися, я дивився відео в інтернеті, воно досить таки вірусне, коли стюардеса просто не втрималася, їм же ж не можна, а вона взяла телефон і почала знімати, як мама з дитиною. Ось тут, я не знаю, як
цей... Кінгурушка, здається. Кінгурушка? Так, здається, так, коли тут їх тримають. Так, ну ось тут дитинка була. І вона була зовсім маленька. І мама, коли заходила до літака, усім роздавала цукерки, такі маленькі пакетики цукерок. І вона казала, я перепрошую, якщо він буде плакати, будь ласка, не гнівайтесь, він просто ще маленький. І я просто, боже, да невже ж це так можна? Клас. І ти знаєш, з однієї сторони ось ця ситуація, а з іншої сторони відсутність культури виховання дітей інколи. Не у всіх, але ну, багато випадків, коли батьки неправильно виховують дітей. Вони кричають на них, вони сваряться, вони, не дай Боже, ще якось нецензурно кажуть. І так не можна робити. І це було настільки безмежно мило, що я просто... В той момент я хотів опинитися там і просто стати і сказати, Боже, які ви класні. Ти знаєш, це вкотре повертаємося до того, що потрібно залишатися і бути людиною у будь-якій ситуації. Чи ти все ж таки мама з дитиною, чи ти все ж таки сусід біля цієї мами. Ну, а детальніше все ж таки про те, як подорожувати з дітьми, нам розкаже наша Наталочка Чинталян. Тому приємного перегляду занотовуйте. Збираючись у подорож із дитиною, варто підготувати її до такої важливої та емоційної події. Аби налаштувати дитину на мандрівку, можна залучити малечу до пакування речей. Ви знаєте краще свого дитина, тому краще йому розказувати. Нам предстоїть путешествие, ми поїдемо на море, ти будеш гратися з дітками, купатися в теплій водичці, ми тобі купимо нові там пасочки і будемо ліпити замки. Дитині важливо показати, що у відпочинку буде дуже добре, і тоді вона не боятиметься їхати в нові місця. Юлія, матуся двох чарівних дівчаток, розповідає, що до пандемії часто подорожувала за кордоном і знає, як це відпочивати з дітьми. Ми жили місяць в Ізраїлі, були в трьох. Переймалася, як буде в аеропорту, це, мабуть, основне. Як вони побіжать в інші сторони, це, мабуть, основна була проблема. Але є такі гаджети, типу, знаєш, такий браслет на руку вдіваєш, і там така, типу, пружинка, і діти на такому, на відстані тебе, так, ну, да, бо дійсно, бо батько пропонував прив'язати, і такі були пропозиції різні. Юлія вважає, потрібно навчитися ставитися до подорожі, як до життя. Вона навіть має декілька лайфхаків, як вести себе з дитиною, коли родина, наприклад, у літаку. Однозначно для літака це льодяники, не один, а пакетик, щоб все було. Одяг перевдягатися, одягатися, якісь розлікухи постійно. Найчастіше батьків переслідують страхи. Якщо дитина захворіє, буде кричати та плакати під час перельоту. Експертка з туризму Юлія Новосад зазначає, що дітям добре всюди, доки їхні батьки поряд і спокійні. Юлія Новосад, експертка з туризму. Не хвилюйтеся заздалегідь. Поїздки з дітьми здаються страшними до тих пір, поки ви не зробили перший крок. Коли ви вже в процесі, то все проживається набагато простіше, ніж уявлялося. Наприклад, коли я вперше сіла в літак із 3-місячним сином, то мені буквально довелося себе змусити не панікувати через те, що в нього, можливо, закладе вуха під час льоту. Я просто тримала напоготові пляшечку з водою. У результаті все пройшло добре, а я зробила висновок. Не варто придумувати проблему, допоки ти з нею не стикнувся. Перед тим, як їхати з дитиною у відпустку, обов'язково треба порадитись з педіатром. І, звісно ж, не забути зібрати дорожню аптечку та їжу. Я би ще рекомендувала, якщо є якісь болезні у цього дитина, в той, ну, із дому брати всі лікарства, тому що, можливо, в той країні не буде їх, і вони відпускаються по рецепту. Отже, якщо ви зібрались у відпочинок із немовлятами, варто подорожувати тільки на невеликі дистанції. Це стосується і малечі віком від року до двох. Та пам'ятайте, діти в 4 рочки вимагають різноманітності в мандрівці, а доросліші уже більш самостійні. Проте батькам теж треба придумати розважальну програму для юних мандрівників.